Від імені Національного реєстру рекордів я би хотів висловити велику повагу до пана Віталія за його нове таке видатне досягнення, яке має бути стати національною гордістю. Бо ми всі знаємо, що такі рекорди, вони дуже важко б'ються. Але час йде, з'являються нові люди, які теж досягають значних висот. І тому ми вважаємо, що цей рекорд буде яскравим прикладом для нового покоління освітян. І він буде прикладом, як добиватися своїх цілей, що можна це зробити, незважаючи на складнощі цього процесу. Десь у мене було таке перечуття, що все-таки я наймолодший ректор, але дійсно, ну, тут я б не сказав би, що це такий сюрприз, але це була така приємна несподіванка більше всього, що колеги по роботі, з якими я працював багато років, дійсно, вони це визначили, звернулися і вирішили, що це буде важливо не тільки там для мене особисто, як для ректора, керівника закладу вищої освіти нашого університету, а й для університету в цілому. Ну, тому що, адже не кожен університет має можливість мати якусь певну родзинку. І от, мабуть, це також є невеличка родзинка. Звичайно, що це не є, воно не впливає абсолютно на якусь там роботу в плані організації навчального процесу, там, чи роботу по там, профорієнтаційній роботі, чи розвитку там, нашого університету, але це така невеличка родзинка, яку, в принципі, також можна пишатися і можна десь зайняти якусь певну свою нішу в серед вищих навчальних закладів в нашій країні. До нас звертаються співпрацівники, ну, скажімо, цього навчального закладу. Вони звернулися вперше. Ми зробили експертизу, робили її по декількох каналах. І виявилося, що так. Ми запросили документи, які нам предоставили. Всі там, починаючи від трудової книжки, там наказ, все, що потрібно. Перевірили, звірили з існуючими рекордами і таким чином дізналися про рекорд. А сьогодні хотілося б, щоб про нього дізналися ще більше, не тільки Національний реєстр рекордів.